У Кошелівському заламі початкова школа побудована понад 30 років тому. Однак досі на ній старенькі вікна, які потребують заміни. Відтак, у тамтешніх приміщеннях відсутність енергозбереження – проблема номер один. Це дуже велика в нас проблема, тому що більше як 30 років вікна, як енергозберігаючі, вже втратили свою здатність зберігати тепло, і це дуже актуальна тема. Даний заклад функціонує з 1988 року. На даний час у нас потреба в енергозберігаючих вікнах. Тому що вікнам цим 30 років, ми їх постійно, бачите, підкрашуємо, але час відбиток, звичайно, накладає свій. Таке віконне задоволення наразі вартує більше 700 тисяч гривень. Однак тривалий час на це у районі все бракувало коштів. Незабаром стане відомо і про подальшу долю амбулаторії у Данилові. Зокрема, чи буде відконструйована будівля, в якій знаходиться медзаклад, адже він роками перебуває у занедбаному приміщенні. Як ви бачите, будівля знаходиться в такому стані вже, тому що вона побудована в 1960 році, і з того часу не проводилося ніяких ні поточних, ні капітальних ремонтів. Зараз вже більше 20 років тут є то розміщена як амбулаторія. До того була лікарня. Потреба зараз є дуже загальна, тому то в зв'язку з проведенням медичної реформи. На сьогоднішній день ми не маємо де розмістити медичний заклад, який може надавати медичну допомогу нашому населенню. Неприглядний вигляд будівлі не лише ззовні, а й всередині. Стіни, стеля, підлога створюють, м'яко кажучи, не дуже приємні враження. Відтак, заміни тут потребує абсолютно все. На даний час потребують заміни і вікна, двері, каналізації, парового отоплення, підлоги. Дах у досить нормальному стані. Технічне обладнання теж бажаємо, щоб краще було. Деякі речі є. От кардіограф недавно дістали, ноутбук. Але інше обладнання потребує, або його взагалі нема, або воно вже морально і фізично устаріло в зв'язку з давністю його експлуатації. Розміщена сільська амбулаторія лише на першому поверсі двоповерхової будівлі у лівому крилі з 2010 року. Місцеві кажуть, що тільки частина приміщень використовується, інша пустує. Капітальний ремонт навіть самої лікарської установи, яка наразі функціонує, не під силу ні селу, ні району. Вартість сягне до більше 2-3 мільйонів. Але якщо зробити на сьогоднішній день хоча б ті необхідні роботи, які потрібні для того, щоб розміщена була амбулаторія, то я думаю, до півтора, мільйон. У Копашніві ж однією з актуальних проблем є застаріла система опалення у тамтешньому дошкільному навчальному закладі. Тут досі гріються кафельними грубками. Тому є потреба у реконструкції опалювальної системи під сучасну з облаштуванням чи будівництвом твердопаливної котельні. Це в нас дуже така важлива і актуальна тема, і проблема, так як наші ці печки є вже довго використовування, їм десь термін є 35-40 років. Я не можу точно сказати, бо до того, поки садочок тут не був, тут була школа. У 1983 році переведено було у цей корпус новий від школи, що залишився садочок. І вони в нас вже свій термін експлуатації пройшли. Щороку вони потребують досить великих затратних матеріалів, щоб їх знову відремонтувати, тому що вони є старі. Були в нас 2 роки, був такий випадок, що навіть спеціалісти-будівельники не могли визначити, звідки угарний дим просочувався в приміщення. Відповідно, ту групу прийшлося закрити, тому що діти не могли там перебувати. Дошкільня тут виховують близько сотні. Садок переповнений. І ще для майже півсотні дітей доводиться орендувати шкільні приміщення під групи вже короткотривалого перебування. Безпосередньо, що стосується проєкту реконструкції системи опалення, то такий є з 2016 року. І досі чекає на втілення його в життя. Я впевнений на 100%, що ми цей проєкт реалізуємо. Її загальна вартість з експертизою 1 530 000. Але реально там по виконанню робіт виходить щось 1 400 000.
Дещо інша проблема – УДНЗ Нижнього селища, в якому виховуються 140 дітей. Тут наразі аварійним є дах. Він протікає. В цьому році ми стикнулися з такою проблемою, почав затікати дах. І так серйозно, бачите, коридори всі вже затікають, одна частина спальні, групові кімнати почали затікати, музична зала, де ми влітку зробили ремонти, гарно все попрацювали, постаралися, а тут вже почало тихенько нас підводити. Звичайно, велика буде проблема, тому що дах – це основа. Плісняві плями вже видно неозброєним оком. Такі умови у приміщеннях не є придатними для найменших сільських жителів, тому реагувати треба якнайшвидше. Варто зазначити, що наразі шанси на оновлення всіх цих закладів дуже високі. Цього тижня чеська делегація з краю Височина з робочим візитом відвідала Закарпаття, у тому числі і Хущину. Оглянули всі об'єкти, які потребують оновлення, і незабаром вирішать, які з цих об'єктів втілять у життя вже цього року спільно з українською стороною, зокрема органами місцевого самоврядування. Я хотів би нагадати, що не перший рік ми співпрацюємо із краєм Височина, десь свого часу з ініціативи і народного депутата України Валерія Лунченка, секретаря бюджетної комісії Мирослава Золотоновича Білецького, була налагоджена співпраця, яка інтенсивно продовжується, у тому числі і в цьому році. Зокрема, сьогодні ми оглянули 4 проекти у Хуському районі, які, сподіваємося, будуть реалізовані, по крайній мірі, з нашого боку дотримані усі вимоги закладу. Відповідні співфінансування. Власне, Закарпатська обласна рада і краєвий уряд чеської Височини – партнери, що працюють на розвиток нашого краю от уже понад 10 років. Разом вдалося реанімувати ряд об'єктів, зокрема соціальної сфери, по всій області, загальною вартістю понад 80 мільйонів гривень. Нашій співпраці 12-й рік, і за цей період ми здали в експлуатацію понад 200 оновлених об'єктів у сфері освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення тощо. Наше партнерство з Закарпатською обласною радою нині має продовження, і наразі ми оглядаємо наступні об'єкти, які потребують оновлення та фінансових вливань. Зрештою, ми оберемо серед них ті, які отримають друге дихання вже цього року. Це, як правило, проекти, які фінансуються 50 на 50 органами місцевого самоврядування, це Закарпатська обласна рада, районні ради, і 50% фінансується за рахунок бюджету краю Височини. Сьогодні на ініціативу народного депутата Валерія Валерійовича Лунченка і депутата обласної ради Мирослава Золотановича Білецького я запросив наших колег із краю Височина оглянути кілька об'єктів, які будуть залучені до співпраці і в цьому році. Принципом їх не є політика, відносини людей, співпраця між громадами, між містами і співпраця між державами. На цей раз ми маємо делегацію, яку ми теж проводжуємо, як фонд «Віза», який є основним фондом по фінансуванню між Чеською Республікою Україною і не лише в співпрацях між краями, в інших проєктах. Я думаю, що чехи будуть обирати гірські села, села, які найбільше потребують допомоги. Ми маємо оглянути біля 23 об'єктів за 2 дні і визначитися саме ті об'єкти, які попадуть в пул на виконання 2019 рік. Хущина ж за роки співпраці була дещо обділена увагою, однак нещодавно ситуація змінилася. Що ми би хотіли реалізувати проєкт у Нижньому селищі по заміні даху на ДНЗ. Проєкт у селі Данилово по капітальному ремонту амбулаторії, проєкт у селі Кошелево по заміні вікон та дверей, проєкт у селі Копашнево по капітальному ремонту котельні. Які саме проекти оберуть чехи для реалізації, поки невідомо, однак шанси у всіх рівні. Хуський район буде залучено інвестиційних коштів Чеської Республіки біля 2-2,5 мільйона гривень. Ми розраховуємо на таку підтримку. Частково буде співфінансування забезпечено за рахунок районного бюджету, частково за рахунок обласного бюджету. Якщо буде більше об'єктів, сподобається нашим чеським колегам, Валерій Валерійович Лунченко пообіцяв залучити кошти державного бюджету, але ми сподіваємося, що ми справимося на регіональному рівні, а Валерій Валерійович буде більш масштабні проекти реалізовувати.
Щодо районного центру, то і тут співпраця з чеськими партнерами теж налагоджена. Зараз ми знаходимося біля однієї із шкіл, де ми разом спільний проєкт розпочали будувати харчоблок. В цій школі налічується близько 350 діток, 140 діток харчується, і ви можете собі представити, що в 21 столітті ми цих діток харчуємо у коридорних приміщеннях без жодних умов. Зрештою, підбиваючи підсумки, двосторонньої зустрічі перспектива співпраці неабияка. Гущина у нас рясна в цьому році, це дійсно 5 населених пунктів. Але тут є деякі проекти, які подавалися уже 2-3 роки, і до них не доходили руки, такі як школа в Заломі, так? А є нові об'єкти, тому ми будемо розглядати і дивитися, що найбільше потребує допомоги. Загалом передбачено бюджетом краю Височина на цю співпрацю біля 6 мільйонів корон.